В першу чергу хочу сказати, що сьогодні завдяки нашим Збройним силам нарешті частина Харківської області деокупована, і наші фахівці дійсно мають змогу виїхати на ті місця, де безпосередньо велися бойові дії, де нанесена шкода нашому довкіллю, і вже обраховувати збитки. Я хочу нагадати, що загальні збитки сьогодні по всій території України, які обраховуються з самого початку війни, вже перевищують 1 трильйон 270 мільярдів гривень. Навіть якщо ми в рамках оцінки цих збитків за новими методиками, а нагадаю, що їх ми планували зробити 11, потім ми деякі частину цих методик об'єднали, сьогодні їх 7. Вже по цих методиках працює Державна екологічна інспекція, штаб при Державній екологічній інспекції. І навіть якщо ми, обрахувавши цю шкоду, фактично стягнемо у вигляді репарації ці кошти, на жаль, ми не зможемо за один день відновити те, що фактично формувалося сотні років, іноді значно більше. Для прикладу, згорілі ліси. Для того, щоб виросло одне дерево, для цього треба було 50, 60, 70 років. Воно не виросте за тиждень, за місяць, навіть за рік. Тому кошти нам потрібні будуть для того, щоб створювати умови, для того, щоб будувати центри реабілітації живої природи, центри реабілітації диких тварин, які на сьогоднішній день фактично покидають ті місця, де вони зазвичай мешкали. За засмічення та забруднення ґрунтів це найбільша шкода, це 82 мільярди гривень. За забруднення повітря внаслідок пожеж це 134 мільйони гривень. За пошкодження зелених насаджень понад 135 тисяч гривень і так далі. Цифри насправді будуть зростати. Ми сьогодні провели нараду з керівниками обласних структур, які безпосередньо підпорядковані Міндовкіллю. Керівник обласної екологічної інспекції доповідав мені про ту роботу, яка проводиться. Більше 30 людей, 30 інспекторів сьогодні задіяно в активній роботі. За його даними, лише третя частина кейсів, до яких ми можемо вже сьогодні отримати доступ, обрахована і оцінена. Робота буде продовжуватися. Щодня Державна екологічна інспекція в Харківській області буде інформувати безпосередньо міністерство, мене безпосередньо, тому що я не хочу, щоб жоден кейс не залишився без уваги. Лише сьогодні те, що ми обговорювали на нараді, ми маємо випадок, який ще треба буде обрахувати, проте за попередніми даними більше 6 тисяч гектарів лісу повністю вигорів. За час війни на території лісгоспів Харківщини виникло більше 90 пожеж. Збитки на сьогоднішній день, знов таки, які поки що верифіковані, 3-4 мільйони гривень, але впевнений, що ця цифра буде зростати. Вже після того, як територія буде розмінована, отримаємо доступи, зафіксуємо всі випадки, будемо розуміти, який дійсно збиток сьогодні наносять рашисти лісам Харківщини. Сьогодні маємо певні напрацювання, спілкуємося з нашими колегами в частині допомоги нам не тільки відновлення, але й розбудови національних парків нашої України. Литва погодилася на те, щоб давати допомогу у розбудові нового національного парку в Рівненській області. Мої найближчі заплановані поїздки теж будуть супроводжуватися зустрічами з міністрами інших країн. І я знаю, що багато вже міністрів, моїх візаві, вже самі виходять з ініціативою щодо допомоги нам і фактично просять дати під патронаж певні національні парки для того, щоб вони допомагали Україні. Знищується територія смарагдової мережі. Але я впевнений в тому, що світова спільнота підтримає нас і наша майбутня ініціатива щодо формування міжнародного майданчика для розробки міжнародних методик збитків від війни дасть нам змогу все це порахувати з урахуванням тих принципів, які сьогодні є в цивілізованих країнах Європейського Союзу. Щодо водних ресурсів регіону, у результаті успішного контрнаступу наших збройних сил
деокуповано 18 водосховищ Харківської області загальним об'ємом 513 мільйонів метрів кубічних. На тимчасово окупованій території залишається ще, на жаль, 112 водних об'єктів, 5 водосховищ та 107 ставків. Внаслідок руйнування греблі та зниження рівня води у Оскольському водосховищі ми обрахували шкоду водним живим ресурсам, яка склала понад 288 мільйонів гривень, і цей кейс теж зафіксовано, який в подальшому буде представлений як рахунок окупанту. Багато об'єктів інфраструктури зруйновано. Ми розуміємо, що величезна кількість відходів руйнації, і у будь-якому випадку з ними треба щось робити. Ще весною ми почали процес розроблення порядку поводження з відходами руйнації. Вчора на засіданні уряду було прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів, запроваджено фактично правила поводження з відходами руйнації, визначено критерії, як повинні виглядати майданчики для тимчасового розміщення таких відходів, що з ними треба робити задля їх екологічного, задля того, щоб вони якомога менше наносили шкоду навколишньому середовищу.